області нашій чудесі. Своє бажання зберегти і захистити Україну від війни южненці реалізовували по-різному. Виготовляли і розмальовували іграшки на нову ялинку, лили захисні сітки для наших бійців, прибирали протирадіаційні укриття, вчилися надавати першу допомогу, визволяли людей снігового полону, збирали макулатуру і батарейки, зробили свій перший дитячий майданчик і ще багато іншого. За організацією волонтерського руху серед мешканців міста Южного нагороджується Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Южненської міської ради, а нагороду отримує наш безмінний волонтер, без якого не обійшовся ні один захід – Віктор Лі. Запрошую на сцену. Наших волонтерів, хто приймав участь у всіх наших заходах, будь ласка, хто розмальовував іграшки, робив з нами майданчик, ось до наших дівчата, які плели сітку. Велика вам подяка і цю нагороду, я думаю, що вона займе своє почесне місце. Волонтери, добровільні помічники – це люди, які цілком безкоштовно займаються громадською діяльністю, допомагають тим, хто цього потребує. Я запрошую на сцену потужну южненську волонтерську організацію «Армія Хелп» в особі Гелевої Марини, М'якотіної Олени і Кравченко Олени, а також всіх дівчат, хто сьогодні присутній з ними в залі. Вони нагороджуються за волонтерську діяльність та активну громадську позицію в місті Южному. З липня минулого року по цей час цими тендітними дівчатами було зібрано більше 200 тисяч гривень, які були направлені на придбання всього необхідного для наших хлопців в АТО. Також вони організували чергування на посту в кошарах, провели безліч благодійних ярмарків кожні вихідні та на всі міські свята, проводили благодійні концерти, майстер-класи з рукоділля та художні заходи, акції «В єдності сила народу», «Зігрій героя», «Різдвяний вертеп», «Подаруй серце героя», «Відправ тепло героя», «Напиши листа». Провели концерти в зоні АТО, постійно триває акція смаколиків для бійців. І я вам хочу сказати, що відправка допомоги відбувається 2 рази на тиждень, тому кожен, хто бажає, може долучитися. Слава Україні! Героям слава! Знаєте, в першу чергу хочу дуже сильно подякувати кожному з вас, кожному южницю, який долучається до наших акцій, до нашої допомоги. Кожен з вас є значним внеском до тієї роботи, яку ми робимо. Вам дуже вдячні. Дуже раді ми зараз в нашому залі бачити наших демобілізованих та військових, які до нас приїхали. Хлопці, дякую вам дуже, ми співаємо їм за вашу роботу. Дякуємо вам, дівчата. Я вам завжди кажу, щоб ваші серця залишались такими ж палкими, як вони є. Дякую. А на зміну нашим тендітним, але мужнім і наполегливим дівчатам на сцену запрошується ще більш наполегливий і цілеспрямований чоловік. Таку ж нагороду за волонтерську діяльність та активну громадську позицію в місті Южному отримує громадська організація «Світло миру» в особі її керівника Чобова Олександра Венедиктовича. Зі своїм департаментом добрих справ Олександр перший у допомозі нашим переселенцям, дітям з Донецької області. Його добре знають і наші військові. З травня 2014 року було зібрано, придбано і відправлено нашим хлопцям необхідного обладнання та устаткування на суму більше 120 тисяч гривень. Але головне, що робить Олександр, це моральна підтримка бійців. Буквально несколько слов хочу сказать. Друзья, можно так сказать?
Эта награда не мне, это награда всем тем, кто сегодня в зале. Это награда всем тем, кто жертвовал свои деньги, свое время, свои, скажу, возможности, таланты. Всем тем, кто не проходил мимо, когда мы стояли с ящичками, собирали деньги. Я хочу сказать огромное вам спасибо, друзья. Это ваша награда. Спасибо Богу. Вы знаете, я горжусь двумя вещами в этой жизни. Что я украинец, и я верю в Бога. И я знаю, что Бог нам поможет. И мы выиграем эту битву все вместе, как, знаете, одна дружная большая семья. Пусть Бог благословит всех нас, Бог благословит Южную Украину, благословит и военных, которые сегодня с нами. Давайте мы их поприветствуем еще раз по-нашему, по-южнински. Горячо! Слава Украине! Дійсно, в нашому залі сьогодні присутні южниці, які повернулися з зони проведення АТО. Встаньте, будь ласка, їх вже 17. Це Сімаченко Віталій, Гурикін Павло, Болтавський Андрій, Чекан Геннадій, Алієвський Олександр, Білоіванівка Андрій, Невмержицький Євген, Гаврис Віктор, Халява Сергій, Розчубкін Володимир, Сорочан Владислав, Чернов Сергій, Чаура Олег, Харченко Олег, Оносов Олексій, Балагура Сергій, Горшков Віталій, Грушко Ігор. Дякуємо вам, хлопці! Але серед нас сьогодні людина, яку я запрошую на цю сцену, це Мартиненко Володимир Вікторович. Сьогодні знову мирний працівник Одеського припортового заводу. А ще тиждень тому бойовий командир зенітно-ракетного взводу 18-го батальйону територіальної оборони. Володя, я думаю, вам слово. Спасибо. Действительно, я только вернулся. Очень рад видеть весь город, очень много радостных людей. Очень рад достижениям. Я восхищен, что произошло за год, который меня не было. Поздравляю город с замечательным праздником, День города. Это у нас замечательный город. Я сижу и просто в восторге. Я об этом знал. Я получал эту помощь прекрасных людей, волонтеров, которые поддерживали. Город, который может что-то дать. То есть, имея что-то, поделиться с другими нуждающимися. Помощь была не армии. Армия большая машина, ей нужно самой научиться себя управлять, снабжать, морально поддерживать. Помощь была конкретным людям. Большое спасибо городу за помощь. За то, что делились, за то, что обогревали, помнили, поддерживали. Спасибо. У нас замечательный город, когда есть такие замечательные люди. Спасибо, замечательный город. Володя, затримайтесь еще на сцене. Я хочу сказати, що слідом за Володимиром на ім'я міського голови Волновацького Володимира Миколаєвича надійшла подяка від командира військової частини В-2317 полковника Кольчика, в якій написано: «Шановний Володимире Миколаєвичу, командування військової частини, польова пошта В-2317, звертається до вас зі словами щирої подяки за мешканця міста Южного, старшого лейтенанта Мартиненка Володимира Вікторовича. Під час виконання службово-бойових завдань в зоні АТО по захисту державного суверенітету на територіальної цілісності України він проявив себе як справжній воїн, патріот нашої держави. Зразково виконуючи свої військовий обов'язок, Володимир Вікторович виявив при цьому високу гідність, мужність, честь та доблесть. Ще раз дякуємо вам за мужнього бійця, що разом зі своїми бойовими побратимами став на захист нашої вітчизни. Бажаємо вам і вашим близьким міцного здоров'я, благополуччя, довгих років життя». Дорогі друзі, рік тому ми з вами збиралися тут, у цім залі, і на цій сцені проводили благодійний захід. Ми збирали кошти, і ви пам'ятаєте, що частину, більшу частину цих коштів ми якраз направили до бійців нашого земляка Володимира Мартиненка. І він не захотів приймати допомогу лише для себе. Він тоді сказав: «Або для всіх моїх хлопців зимовий одяг, або мені не треба. Я сам впораюсь».
Тому ми на такому нашому маленькому консиліумі прийняли тоді рішення – будемо вдягати всіх. Тому, дякуючи і мешканцям, всім мешканцям міста Южного, ваші бійці були трошки більше зігріті в ту зиму. А я хочу запросити на цю сцену нашого гостя, Базарного Сергія Васильовича, заступника командира дивізіона по роботі з особовим складом 28-ї механізованої бригади, який ми з вами всі разом допомагаємо, чим можемо. Піднімайтеся, хлопці, піднімайтеся. Наша вдячність вам, що ми можемо для вас зробити сьогодні і тримати вас морально, інколи матеріально. Завтра до вас вирушає великий концерт Палацу культури «Дружба», вже не перший. Я думаю, що всі, хто знаходиться зараз на вашому полігоні, будуть радіти з того, що в такий сонячний день не буде нагода порадіти нашим представникам нашого Палацу культури. І ви дуже давно просили у нас прапор міста Южного. Ми виготовили його саме для вас. Тому прийміть, будь ласка, захищайте сьогодні нашу землю гідно. Так, хай вам Бог щастить. Проти, я скажу, минулого року, вибачте, я не хвилююсь, просто мене переповнює спогади. Тут присутній виходив Роман Васильович, це ваш головний лікар, командир роти, який лікувався в цій лікарні, він загинув. Перша, хто до нас протягнув руку допомоги, це була Южинська лікарня, куди ми привезли, йому надали допомогу, це було минулого року. Потім ми уїхали в друге ОТО, він там загинув. Він не один, їх багато. Тому, якщо ви не проти, ми зараз. Хвилину. Ми завжди цього підійдемо. Так, це по-перше. По-друге, я вже виходили дівчата, волонтери. Я хотів би подякувати, тому що безпосередньо їх ми там бачили. Це дуже багато чого стоїть тільки туди приїхати. Тому що там ми бачили дуже багато. Наша військова частина, як би там що не казали, хто що б там не показував, але наша військова частина одна в повному обсязі стояла на передовій. Наш фронт складав 52 кілометри. Вся повністю військова частина в повному складі знаходилася не просто в зоні АТО, а просто на передовій. Коли ми поверталися додому, там місцеве населення, з якими ми прожили більше, ніж рік, нам приходилося з ними як працювати, так і допомагати. Ми їм, вони нам. Ми були в лікарнях, в дитячих садочках, були в школах. Привозили до школи різноманітні, там, наприклад, нам передали якусь допомогу, ящик цукерок, там, шоколадок. Ми це все взяли, привезли до школи і віддали там дітям. Але їм не столь цікаво були оці цукерки, скільки їм були цікаві жовто-блакитні браслетики. Дівчина з Києва передала лист, ангелочок. Якщо ви не проти, я зачитаю. Дорогі солдати,
вітаю вас з Новим роком. Тобто це до нас прийшло Нового року. І цього ангелочка я тримав з собою до останнього, до тепер. Дорогі солдати, вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам перемоги, сили, мужності. Повертайтесь живим та здоровим. Спасибі вам, що ви нас захищаєте. І підписалася Баскакова Владислава, учениця 4-го Б-класу, школа 329, Логос, назва школи, місто Києва. Вона, мабуть, вже в 5-му класі. От я, користуючись нагодою, мабуть, щось десь колись покажуть. Я дуже вдячний. Це не тільки в мене, це було у багатьох хлопців, які були зі мною. Хочу сказати, що там дуже багато нормальних людей. Дуже багато. І вони не винні, що сталася війна. Вони допомагали нам. Ми допомагали їм. Хотілося б, щоб всі ви розуміли, що оті всі снаряди і кулі, які летять звідти, вони не розбирають, хто хоче війни, хто не хоче війни. Хто б не казав, що чия це війна наша, це не наша, ви розумієте, що там треба було її стримати, щоб її не було тут. Коли казали, чи треба нам, чи не треба, я кажу вам, треба. Я кажу вам, треба, тому що коли ми кажемо, що ми Збройні Сили України, мене питають, що це? Збройні Сили України, що це? Це не що це. Це сила, яка стримала ворога, який йшов на нашу землю. І минулого року, коли ми приїхали і стали біля кордону з Російською Федерацією, минулого року ми стали там. І ми бачили, звідки вони заходять, куди вони йдуть і що вони роблять. І ніхто нас не мог переконати, що це не Російська Федерація, вона не йде до нас війною. І я хотів би сказати, що оці звичайні хлопці, коли там місцеві жителі, які були, повірте, були такі, що не стіснялися і висловлювали свою позицію, наприклад, того, що ми загарбники для них. І коли вони запитували в нас, хто ви і звідки, і коли ми в кожного з хлопців запитували, звідки він, кожен казав, я з Тернополя, я з Києва, я з Чернівців, я з Полтави, а дехто казав, я з Луганська, а я з Донецька. І це їх поводило в хаос, бо вони не розуміли, бо думали, що приїхали тільки ті, хто приїхали вбивати, і все. Ми всі, всією Україною, всією нашою державою приїхали захищати нашу землю. І ми її нікому не віддамо. Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо вам, хлопці, за ваш щоденний подвиг. І хочу сказати всім присутнім в залі, що після закінчення нашого заходу у вас буде можливість поспілкуватися з нашими бійцями. Запрошую також наших хлопців, які вже демобілізувалися і вже знаходяться вдома. Поспілкуйтеся з своїми вчорашніми колегами тут у нас у фойє. Дякуємо вам. Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої. Ми просимо хвилиною мовчання вшанувати всіх солдатів, які загинули в антитерористичній операції, захищаючи нас, і які назавжди в нашій пам'яті залишаться героями. Ooh.
їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І воно прекрасне, коли місце подвигам є в житті, наповненому дитячим сміхом, перемогами в спорті, освіті і культурі. Подією року нагороджуються гравці волейбольної команди «Хімік» Кальченко Катерина і Чернуха Анастасія, а також другий тренер команди Ніколаєв Євген Анатолійович. Крім п'ятого золота в чемпіонаті України у 2015 році в Кореї на Всесвітній універсіаді, гравці волейбольного клубу «Хімік», ці гарні дівчата Кальченко Катерина і Чернуха Анастасія у складі жіночої збірної студентської команди України з волейболу зайняли друге місце
Також у складі цієї команди другим тренером збірної був наш Ніколаєв Євген Анатолійович. Після цих змагань дівчатам було присвоєно звання майстер спорту міжнародного класу. Бажаємо вам успіхів в новому сезоні і якнайменш 6-го золота. Подією року нагороджується Южненський міський центр «Спорт для всіх», а особисто Кириченко Віталій Анатолійович, заслужений майстер спорту України, який у 2015 році в Хорватії втретє став чемпіоном світу зі спортивного орієнтування. Цього року у цих змаганнях приймав участь і його син. Росте в нас нова зміна переможців. Нагороджується фізкультурно-спортивний клуб «Хімік» Одеського припортового заводу в особі Чернишова Сергія Олександровича за комплект золотих медалей у греблі на каної на чемпіонаті Європи та за почесне місце на чемпіонаті світу з драгонботів. А на сцену запрошується Бизу Борислав, Мурадасилов Едем Єгдарович, які в 15-му році цього року в Румунії здобули 3 золоті медалі на каної в чемпіонаті Європи. Сергій Олександрович, скажіть, будь ласка, чи є в залі ваша команда з драгонботів? Частина? Ну тоді ми їх попросимо встати. Цього року фізкультурно-спортивний клуб «Хімік», який дуже багатий на участь у різних видах змагань, вперше приймав участь у чемпіонаті світу з драгонботів. І я прошу піднятися, якщо є в нашому залі, Медведь Олександра, Плетень Ігоря, Селюка Юрія, Латиненка Віталія, Єхімова Дмитра, Ковригу Олександра, Цикоша Михайла, Полякова Артура, Полякова Артема і Кругнова Олександра. Я хочу сказати, що ці хлопці, коли приїхали в Чехію на цей чемпіонат світу, це просто працівники Одеського припортового заводу. Хтось машиніст ЦПА, хтось апаратчик ЦВО, є електрогазозварювальники ремонтного цеху, апаратчик ЦПА, апаратчик ЦПК. І коли вони побачили, що в лодках поруч з ними сидять чемпіони Європи,